Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба говорить про те, що у угорській заяві щодо того, що Угорщина буде продовжувати блокувати вступ України до НАТО, аж поки не будуть вирішені питання із угорською національною меншістю на Закарпатті, немає нічого нового. Угорщина і дійсно раніше блокувала певні формати співробітництва між Україною і НАТО, і тут в Будапешті просто підтвердили свою попередню позицію. З цим можна до певної міри погодитися, якщо б не загальне тло погіршення угорсько-українських взаємин. Звісно, коли ми говоримо про те, що Угорщина блокуватиме вступ України до НАТО, ми обговорюємо певне політичне майбутнє. Зараз про вступ України до НАТО мови не йде. Країни-члени НАТО не можуть навіть домовитися між собою про надання Україні, як втім і Грузії, плана для членства у НАТО. Ми чуємо суперечливі заяви. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, скажімо, говорить, що окупація українських територій Росією не має перешкодити євроатлантичній інтеграції України. А президентка Естонії Керсті Кальюлайт підкреслює, що поки територіальні питання для України не будуть врегульовані, щодо вступу України до НАТО взагалі не варто повертатися. І, звичайно, країни-члени НАТО насамперед можуть вирішити цю розбіжність у поглядах між собою, а потім вже сідати за стіл перемовин з Україною щодо реалістичності вступу України до Північно-Атлантичного Союзу. Звичайно, це за умови, коли сама Україна буде готовою до такого вступу згідно із стандартами НАТО. А це ще величезна кількість реформ, які українцям доведеться втілити в життя. Так що погрози з боку Віктора Орбана – це прогнози на роки. І невідомо, хто буде очолювати угорський уряд тоді, коли реально буде ухвалюватися питання щодо вступу України до НАТО. І очевидно, що весь цей час, а це, знову таки, роки, може тривати українсько-угорський діалог щодо проблем закарпатських угорців. Але є і реальні зміни, які відбуваються на угорсько-українському напрямку. Пов'язані не з політичною віртуальністю, а з цілком реальною енергетикою, яку можна відчути, так би мовити. Мова йде, звичайно, про контракт, який Угорщина підписала із «Газпромом», на довгострокове постачання російського газу в обхід української газотранспортної системи. У Будапешті підкреслюють, що мають суверенне право підписувати такі контракти. І з цим важко не погодитися. Також в Україні нагадують, що «Газпрому», незважаючи на підписання цієї угоди, в будь-якому разі доведеться до 2024 року, а це рік, коли спливає термін транзитного контракту між Росією та Україною, сплачувати ті гроші, які вказані у цьому контракті. Немає ніякого значення, чи підписала зараз Росія з Угорщиною контракт на постачання газу, чи ні. Гроші будуть йти. Так в чому ж така велика проблема вже на сьогоднішній день? А у самій процедурі отримання газу. Ми звикли говорити, що Україна у «Газпрому» газ не купує, а купує його на європейських спотових ринках. Це факт. Але мова йде про підписання угоди щодо купівлі газу. Як і Угорщина отримує газ від «Газпрому» за угодою, яка діятиме до того моменту, поки не вступить в дію новий контракт. На практиці це означає, що Україна отримує з того газу, який призначається для Угорщини і інших європейських країн, ту кількість газу, яку вона віртуально закуповує на європейських ринках. А вже Угорщина і інші європейські країни відбирають за цієї закупівлі стільки газу, скільки придбала Україна. І газу для Угорщини тут левова доля. Так от тепер цю
схему обміну реальною кількістю газу фактично зруйновано. Тому що «Газпром» буде сплачувати нам гроші, але фізично українською газотранспортною системою потрібна нам кількість газу не зайде. І нам доведеться реально цей газ транспортувати для своїх потреб. В реверсному режимі чи якось інакше. А це, звичайно ж, призведе до значного здорожчання ціни газу для української промисловості і споживачів. А якщо усвідомити, що зараз ціни на газ у Європі є безпрецедентно високими, і тому, що підвищилися ціни на газ у Азії, і тому, що «Газпром» здійснює зусилля по створенню штучного дефіциту у Європі, це може стати для українського бюджету дуже серйозним викликом. А от чи виграла реально Угорщина, коли підписала новий контракт із «Газпромом»? Це ще треба подивитись. Очевидно, що ні. Тому що для Будапешту було абсолютно все рівно, чи йде газ українською газотранспортною системою, чи буде йти обхідними газопроводами. Можна сказати, що у Будапешті погодилися на політичні умови «Газпрому». Можливо, за якусь знижку, ми не знаємо точних умов цього контракту, сподіваюся, що на нього подивиться Єврокомісія. Але уряд Угорщини прекрасно усвідомлював, якого удару він завдає по українській економіці. Партнери, звичайно, так себе не поводять. І це вже не розмови про те, що Угорщина не допустить чергового засідання якоїсь чергової комісії по євроатлантичній інтеграції. Це скрута тут і зараз. І, до речі, для українських громадян угорського походження також. Якщо Будапешт так дбає про їхні інтереси, чому він хоче, щоб вони збідніли? Це риторичне питання. Ми розуміємо, що зараз Росія грає у велику гру по знищенню української економіки. І дуже не хотілося б, щоб європейські партнери України, європейські сусіди України, якими б не були їхні мотиви, були учасниками цієї гри. Набагато більш серйозною, ніж діалог про майбутню євроатлантичну інтеграцію. Дякую, друзі.